присвятив своє життя організації українських націоналістів. В Івано-Франківську презентували книгу про Степана Ленкавського під назвою «Монах ОУН». Автор роботи Олександр Сич. Більше розкаже наша Тетяна Дадак. Книга є першою частиною життєпису ідеолога ОУН Степана Ленкавського в краю. У нього іншого приватного життя не було, він не мав навіть сім'ї. Він просто все життя жив для ОУН, все життя у підпіллі. Його називали «сумління організації», тобто сумління всієї ОУН. Степан Ленкавський спочатку сидів у польській тюрмі, а потім сидів у концтаборі смерті Аушвіц, де, якщо не помиляюсь, біля 5 мільйонів людей загинуло, із якого практично було неможливо вийти. Йому вдалося вийти. Матеріали для книги Олександр Сич шукав у бібліотеках та закритих архівах. Для мене величезною радістю була будь-яка згадка, яку я міг знайти в наших виданнях і в наших бібліотеках, зокрема в ось цій обласній бібліотеці. Але коли мені вдалося видати наріз і його почитали ті живі друзі Ленкавського, які знали, вони мене запросили за кордон. І тоді з великими зусиллями мені таки вдалося добитися до закритих архівів ОУН, до його особистого архіву. Степан Ленкавський був також публіцистом та аналітиком, а ще його називали філософом. Сучасна українська ідентичність неможлива без українського націоналізму. І це доводить свої праці Олександр Сич, незважаючи на те, що йдеться про історичну особу, особу, котра вже відійшла в засвіти, так? Особа, котра є важлива навіть з огляду на те, що він є автором декалогу українських націоналістів. Навіть вже за це можна було вписати в історію державотворення. Загалом Олександр Сич планує видати 4 томи про життя Ленкавського.